стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай. Вітаю на СТС, мене звати Юлія Єлізаренко. Сьогодні середа, 23 серпня, День прапору України. Які новини приніс цей день на Сумщину, знають мої колеги і вже готові розповісти вам. Далі дивіться про головне. Сумські судді вдруге за добу змінили запобіжний захід для викрадачки дворічного хлопчика. Хліб всьому голова, відтепер за нього доведеться платити більше. У Сумах святкують День державного прапору. Запобіжний захід для викрадачки. Чергове слухання по справі жінки, що у липні намагалася викрасти дворічного хлопчика. Двічі за добу сумські судді змінювали ухвалу щодо запобіжного заходу для підозрюваної. Подробиці резонансної історії у сюжеті Ірини Крячко. Вирок, що напередодні виніс апеляційний суд по відношенню до 30-річної горе-викрадачки, сколихнув сумську громадськість. Підозрювану на час слідчих дій звільнили з-під варти прямо у залі судових засідань. Люди вважають рішення суддів занадто лояльним для викрадачки. Та служителі Феміди запевняють, закон не дав їм іншого варіанту. Підозрювана викрадена дитині не була раніше судимою, і санкції статті передбачають позбавлення волі до 5 років. Крім того, в ході апеляційного провадження було з'ясовано, що особа є психічно хворою людиною. В минулому році Рашицинський районний суд Волинської області виніс рішення про її недієздатність. Це означає, що до неї не можна застосовувати ті запобіжні заходи, які передбачені главою 18 КПК України, оскільки до неосудних осіб застосовується особливий порядок кримінального провадження. Сумська місцева прокуратура того ж дня звернулася до Ковпаківського суду з клопотанням про необхідність проведення психіатричного обстеження підсудної та направлення її до спеціалізованої медичної установи. Спираючись на висновок психіатричної експертизи, вказана особа вчинила кримінальне правопорушення під час, коли вона не могла усвідомити свої дії та керувати ними. Тому вказана особа відповідно до закону повинна бути поміщена до вказаного закладу. На судове засідання прийшла і сама підозрювана. В очікуванні вироку жінка то сміялась, то плакала. Нам довіряєте? Я всім довіряю. Ну, нам довіряєте, так? Довіряю всім, хоч і кофту подарю собі, а мені що поживає. Присядьте, будь ласка. Я не права ноги! Ні, голова болить, я не можу, ні, її слышать, вас мені нічого не хоче. Я хочу кілька разів навіть збиралася викликати швидку, та представники захисту та обвинувачення продовжували працювати. У результаті після двох технічних перерв суд постановив застосувати до Гученка Валентини Миколаївни запобіжний захід до виді поміщення до психіатричного закладу в умовах, що виключають її небезпечну поведінку. Строк дії даної ухвали встановити до 24 години 26 вересня 2017 року. І якщо вчора підозрювана виходила з суду усміхнена, спасибо всім за все. То сьогодні покидає зал засідань у супроводі правоохоронців. Викрадачку на авто повезуть до медиків Роменської психіатричної лікарні. Слідчі припускають, що з'ясовувати усі обставини викрадення та збирати докази зможуть до кінця вересня. Потім справу направлять у суд, де розглядатимуть по суті. Ірина Крячко, Олександр Сокол, новини СТС. Хліб здорожчав. Після піврічної паузи цінник на один із найбільш затребуваних продуктів знову підскочив. Додалося у вартості 10%. Чому, попри високі врожаї української пшениці, вироби з неї дорожчають, розбиралася наша Оксана Щербак. У Сумах подорожчав хліб однієї з найбільш відомих торгових марок міста. Вартість за одну буханку зросла на 10%, але попит на продукт не впав. Біля хлібного прилавку людно. Пан Сергій купує звичайний набір. Український батон і хліб на хлібовський. Хліб треба їсти, треба щось робити. Ціна змінилася, але сумчани на собі це поки не відчули. Ще не помітив. А як вважаєте, доцільне таке підвищення? Ні, недоцільно. Чому? Тому що він і так уже дорогий. Такої думки притримуються й інші сумчани.
Плохо, но недоцільно. По-другому не буде. Пенсії не зростають, а ціни кожен день на копійку на дві підвищуються. Хліб – це перша необхідність, хліб, молоко. Да? На 10% – це, я вважаю, дуже багато. Для пенсіонера це взагалі дуже багато. На прилавках хліб ще з минулорічної пшениці. А ось після збору врожаю вартість може знову підвищитись. Продавці ж сподіваються, що підвищення вдасться уникнути. Ну, не падає в оборок, але хотілося б, звісно, щоб воно все вернулося, як і було. Нічого не піднімалося. От. Черга буде того, що хліб завжди, кожен день. Експерти запевняють, вартість хліба може зрости ще. Підвищення ціни чекають вже з осені. Зерно для України – это экспортный товар, поэтому подорожание скажется и на внутреннем рынке, как только появится дорогое зерно нового урожая. А мы должны понимать, что приблизительно 60% стоимости хлеба – все это ляжет в новую цену хлеба, и это даст стимул к ее росту. Збір врожаю вже незабаром, тож зовсім скоро хліб може ще додати у ціні. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС. Останнім часом на гарячу лінію СТС почастішали скарги на роботу обслуговуючої компанії «Форекс Плюс». Цього разу на Лермонтова-1 людям не дає жити трава у людський зріст. Бур'яни розрослися біля дитячого майданчику. У хащах побували і наші кореспонденти. Кущі у людський зріст біля дитячого майданчика у цьому дворі постійно. Діти бігають, наче у джунглях. Раніше на цьому місці був дитячий майданчик. Зараз про нього нагадує лише зігнутий заіржавілий паркан. В даній ситуації якби ми якось не звертали навіть увагу, що тут є якісь кущі чи щось не є. Коли одного разу дитина не загубила туди м'ячик, і вони зайшли, і тобто дитина зріс 1,22 м, 1,16 м, і дітей було взагалі не видно. Не кошене поле прямо серед двору – такий результат роботи обслуговуючої компанії. Люди нарікають, не раз писали скарги до обслуговуючого ЖЕКу «Форекс Плюс». Розповідають, постійно тарифи ростуть, а обслуговування залишається на тому ж рівні. Приміром, справно платять за світло біля під'їзду, але на піддашку відсутній навіть патрон. Не обратитися ні за чим, то у них немає ні слесарів, ні сантехніків, нікого. Отак от. А ціни платять ужасні. Звертатися до ЖЕКу, я не думаю, що ми повинні з цим питанням, так як вони повинні дану ситуацію саме контролювати. Ми лише отримувачі послуг, а вони виконавці. Тому ми за це платимо гроші. На жаль, ніяких дій, крім того, що заросше все, ми не бачимо. В обслуговуючому ЖЕКу «Форекс Плюс» запевняють, у них усе за графіком. По Костровій згідно графіка. Косили Лермонтова 15, з понеділка переходять на Лермонтова 1. А поки у хащах діти ледь знаходять загублені іграшки, а іноді й небезпечні шприци. Христина Опаренко, Олександр Олексієнко, новини СТС. Історія із позитивним завершенням. Сумчанка, яка півроку чекала на кухонні меблі, думала, що вже втратила свої гроші. Після сюжету СТС нарешті справа зрушилась з мертвої точки. Жінка таки дочекалася свого замовлення. Чому ж підприємець так затягнув із роботою, довідалась Ангеліна Олійник. Півроку тому сумчанка замовила кухонні меблі у місцевого підприємця. Гроші заплатила, договір підписали, про термін виконання домовились. Усе б нічого, але у зазначений час пані Людмила свого замовлення не отримала. С 19 марта я начала звонить ему, и у него уже начались какие-то проблемы, он то руку ломал, то он обязательно сделает. На самом деле вот прошло полгода, и реально все, что он поставил, больше ничего. И когда сколько это еще будет длиться, я не уверена. Через кілька днів після виходу сюжету в ефір жінка таки отримала довгоочікувані меблі. Каже, підприємець одразу виконав роботу. Пойдемте, я вам покажу свою нову кухню. Пані Людмила не натішиться обновкою, каже, не може навіть уявити, скільки б ще могла тривати ця тяганина. Після обращення на телевидение СТС пройшло десь півтори тижні, у мене все стояло. Так що я довольна і щаслива, що це произошло, що я звернулася за допомогою к вам, що ви мені допомогли, спасибо. І зараз от все стоїть в повному об'ємі, я можу користуватися її. Сам же підприємець пояснює, чому так довго жінка не могла дочекатися свого замовлення. Це справа другого людини. Я заключав трудовий договір з чоловіком, який повинен був зробити цей заказ. Він вовремя не зробив його. Він сказав, що багато заказів набрав, то він не встигав здавати ті предыдущі закази, тому я так затягнувся. Пані Людмилу тішить лише одне. Нарешті тяганина закінчилась і в її квартирі знову затишно. Ангеліна Олійник, Олександр Сорбат, новини СТС.
Якщо ви стали жертвою шахраїв або не можете самотужки вирішити нагальні проблеми, телефонуйте нам на гарячу лінію, бо ми завжди поряд. На порозі 26-ї річниці Незалежності Україна відзначає День прапора. Підняли синьо-жовтий стяг на головному флагштоку Сум у сквері біля фонтану Садко. Наша Христина Опаренко усе бачила і готова розповісти. Під таку мелодію військового оркестру на площі Незалежності розпочалися урочистості, присвячені Дню Державного Прапору України. Учні сумських шкіл розгорнули 10-метровий символ держави і рушили на вулицю Героїв Сумщини, колишня Героїв Сталінграда. Цей праздник дуже важливий для кожного громадянина України. Це дає нам можливість вспомнити, яка цінність нам дана, і ми повинні беречь нашу країну. Прапор – це, перш за все, є символом нашої країни та символом патріотичності. Під час такого невеликого маршруту перших облич міста поєднало почуття національної гордості. Попереду йде молодь з прапором, з одним із найголовніших символів нашої держави – державним прапором України. Мені дуже приємно, що молодь попереду, що вони показують своїм прикладом, що вони патріоти, що вони з нами. Я думаю, це дуже мені приємно. І всіх вітаю зі святом, бажаю всім щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Головне, нашій країні миру бажаю. Сьогодні день прапора, переддень святкування річниці Незалежності України, тому ми сьогодні святкуємо з усією Україною, з усією областю, і настрій дуже гарний і позитивний. У руках людей майорять великі і маленькі синьо-жовті стяги. Сумчани здебільшого одягнуті у вишиванки, попри холодну погоду. Визначне свято. Хотілося б вшанувати цей день своїм приходом сюди, а також побачити людей, які теж прийшли. Погода не стала на заваді гарному настрою? Ні, погода нормальна. Ми щороку ходимо на День прапора. Це наше одне із найбільших свят. Ми дуже любимо його святкувати. Я рада, що ми незалежні і желаю, щоб наш народ і сумчани в тому числі жили краще, чим росіяни і білоруси. Щоб ми жили на рівні світових стран. За вагомий внесок у розвиток волонтерського руху в місті Суми та з нагоди Дня Незалежності України керманич обласного центру вручив грамоти міського голови. Наше знамено також зігріває душу бійцям у зоні АТО. Пані Олена – волонтер. Сьогодні вона з собою принесла бойовий прапор, який має свою окрему історію. Це бойовий прапор. Нам його привіз боєць, який воював під Троїцьким в Донецькій області. Він цей прапор привіз з передової. Хлопці нам його підписали, і цей прапор тепер у нас уже другий рік. Національний символ принесли до скверу біля фонтану Садко. Тут розташований головний флагшток міста. Прапор хоч і не рекордного розміру, але рекордного національного значення. Цей прапор просто, як кажуть, вводить в ступор нашого ворога. Вони реагують на нього досить великою агресією. Тому що прапор пробуджує в нас національну гідність, він пробуджує нашу історію. Коли українець бачить свій прапор, він стає сильнішим. Сучасне посвідчення особи, ID-картку, яка відкриває двері у доросле життя, з рук голови міста отримали юні активісти та відмінники навчання. Для мене дуже важливо, що я отримав саме в цей день, День прапора України. Це дуже символічно, тому що це саме характеризує мене як громадянина України. Щорічно офіційну церемонію підняття державного прапора заснували у 2009 році. У цей день святкування проходять по всій Україні. Христина Опаренко, Олександр Сорбат, новини СТС. Патріотизм у благодійних вчинках. У Центрі служби крові до державних свят благодійно здають кров для хворих діток. Літературні флешмоби у стінах центру збирають людей для об'єднання і допомоги в ці дні, адже кров – це стратегічний ресурс держави. У Центрі крові цього дня досить людно. Громадські політичні організації, патрульна поліція, чиновники – всі ті, хто небайдужі, хто погодився допомогти онкохворим дітям гематологічного відділення обласної лікарні, здають кров благодійно. Досить багато людей
які теж проявили свою творчість, ініціативність і називали акцію по-своєму, які звучали «Патріотизм у нас в крові». Сьогодні акція називається «Незалежність у нас в крові». У серпні в Центрі служби крові проходить акція «Кров – стратегічний ресурс держави», приурочена до свята Дня Незалежності. Працівники різних організацій мають можливість допомогти хворим діткам кров'ю, які і так потребують. Висловили бажання і сьогодні знаходяться тут. Хто не хворий і хто має допуск до здачі, всі прийшли висловити бажання здати кров онкохворим дітям безкоштовно. Небайдужі сумчани навіть влаштували флешмоб, на яких запросили всіх бажаючих прочитати патріотичні вірші. Читали відомі твори українських класиків, розповідали гуморески. До такої акції долучилася і телекомпанія СТС. Дочка твоя я, ненько Україно, тече у твоїх жилах моя кров. Моя ти ненька, пісня солов'їна, моя надія, віра і любов. Дякую. Представники депутатського корпусу Сумського району в День державного прапору здають кров, бо вважають, що патріотизм потрібно проявляти у вчинках. Патріотизм, він особисто для мене саме в таких от речах проявляється, що потрібно робити якісь добрі вчинки, здавати у кров, якщо це можливо, допомагати людям, будь-що, неважливо, що це буде, це просто... Якщо це буде корисно для суспільства, то це і називається патріотизм. І саме тільки так ми можемо вибудувати сильну державу і патріотично виховати нашу молодь. А от керівник апарату облдержадміністрації вперше прийшов здати кров. Це надсучасний центр, переконався, що він дійсно один з найкращих України. Тут є обладнання в Україні, є обладнання, якого унікальне немає більше ніде в Україні. Дуже радий, що це є у нас на Сумщині. Тут найкраща, найякісніша, найчистіша кров для людей, які її потребують. Акція триває до кінця цього місяця, тому час ще є встигнути допомогти. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини СТС. Попереду на нас чекають святкові вихідні. Цього року триватимуть вони 4 дні. 24 серпня – День Незалежності, традиційно насичений подіями. Урочистості розпочнуться о 8:45 покладанням квітів до пам'ятного знаку у сквері Героїв Небесної Сотні. Разом із першими обличчями міста та області сумчани вшанують пам'ять воїнів, які загинули в АТО. А вже о півдні розпочнеться святкова програма у міському парку імені Кожедуба та благодійний концерт в обласній філармонії. А ось на вулиці Соборній з 14-ї години функціонуватиме інтерактивний музей історії АТО. У цьому році традиції не зміняться. О 16:30 на вулиці Соборній люди візьмуть участь у параді вишиванок. Синоптики на цей день обіцяють прохолодну дощову погоду. Команда СТС долучається до привітань з нагоди Дня Незалежності України. Ми вам бажаємо гарно відпочити цими святковими вихідними та зарядитися енергією на наступний тиждень. Залишайтесь СТС, бо ми продовжуємо працювати для вас і вже завтра побачимось з вами у святковому випуску. Новини з перших вуст, тож не пропустіть.